сьогодні в Україні відбувається будівництво нової армії. Армія, яка в подальшому ніколи в житті не дозволить, щоб захоплювались наші землі, щоб на нашій землі проливалась кров. Для цього треба збудувати міцну, підготовлену і добре оснащену армію. Нам потрібні офіцери, які будуть діяти по-новому. Я вчився, в общем, 2 роки, і для мене це було приємне воспоминання. После 9 класса, да, и вот сейчас это вообще 2 разных человека, абсолютно. Это самостоятельный, уверенный в себе, и он дальше пойдет по военной специальности. У него это мечта. Владислава Васильовича, від Кулі по Сергію Олександровичу. Сьогодні завершили навчання 276 ліцеїстів. Це люди, які з першого кроку дорослого життя обрали мужню для себе роботу захищати свою державу. Вони дійсно патріоти, тому ми маємо пишатися їх вибором і їх навчанням. Після завершення ліцею 80% із них прийняли рішення щодо вступу до вищих навчальних закладів Міністерства оборони і інших силових структур.